Привіт, я Гайдук, ви на моєму каналі, і тут ми говоримо про військову справу Речі Посполитої. Не забуваємо підписатись, натиснути на дзвіночок, якщо хочете бути в курсі. Минулого разу ми говорили про військові табори, про те, що своїми розмірами, структурою, масштабами вони були дуже подібні до міст 17 століття. Сьогодні ми продовжуємо цю тему і говоримо, зокрема, про те, що в військових таборах, як і в містах того періоду, всі аспекти життя були так чи інакше підкорені певному ритму, який встановлювався нормами військового права. Тобто, чи то був поважний ротмістр гусарської хоругви, чи простий похилик з піхоти, протягом доби вони переживали ряд певних, якщо можна так сказати, ритуалів, які були обов'язкові для всіх. Що ж це були за ритуали? Як же ж виглядала доба вояка 17 століття в військовому таборі? Говоримо зараз про це. Я думаю, що починати цю розмову, доречніше за все, було б з того, щоб хоча б коротко з'ясувати, яким саме, власне, чином визначався час в 17 столітті. Ну, звичайно, основними відправними точками в визначенні часу були астрономічні явища, такі як схід сонця, захід сонця, але через те, що в різні пори року вони відбувалися не в один і той самий час доби, або елементарно могла бути погана погода, і визначити точно їх час було не так просто, спиратися на них, лише на них було важко. Ну, ще залишався в сонячну погоду полудень, коли можна було більш-менш чітко визначити середину дня. Але цього явно було замало, і тоді вдавалися до різних технічних засобів. В фортецях, в містах з цим було простіше. На визначних будівлях, таких як будинок магістрату, дзвіниця будинку магістрату, тобто ратуша, або великі костели, часто на стінах містилися годинники. Найпростіший варіант – це сонячні, які можна і зараз подекуди побачити в різних європейських містах. Міста з дещо кращими можливостями могли собі дозволити в центрі і механічні годинники. Зокрема, в Кам'янці він відомий ще не менше з 15 століття. Ну і так само в Кам'янецькому замку. При вході з лівого боку колись стояла башта чорна, яка на одному з верхніх ярусів також мала годинник, по якому, власне, звіряли час ті, хто служив на той момент в залозі замку. Ну, звичайно, все значно складніше було в таборах, які пересувалися, і мати при собі великі стаціонарні годинники було практично нереально, тому там розраховували лише на годинники портативні. Вони так само, як і стаціонарні, могли бути сонячними або механічними. До речі, цікава згадка Гайома Лавасера де Боплана, якого я вже неодноразово в своїх відео згадував, що в 17 столітті ледь не кожен татар, який подорожував степом, мав з собою нюрнберзький годинник. Хоч це і звучить трошки так якось пафосно, насправді нюрнберзький годинник – це досить поширений в 17 столітті тип годинника сонячного, який, крім годинника, включав в себе ще компас. Я думаю, що, звичайно, певне перебільшення, що кожен татар мав такий годинник з собою, але в степу компас був, мабуть, більш навіть потрібен, чим годинник. Тому цілком вірогідно виглядає така згадка. До речі, рештки подібного нюрнберзького годинника не так давно знайдені на території Хотинської фортеці. Хтось, видно, загубив в часи Хотинської кампанії, або близькі до неї. Досить поширеними в 17 столітті вже були і механічні годинники. Вони такі були масивні в порівнянні з сучасними. За свою форму ще з 16 століття часто називалися нюрнберзьким яйцем. Ось так вони приблизно виглядали. Тим не менш, я думаю, що з шляхти, з товаришів, а тим більше з командувачем війська, багато хто міг собі дозволити в поході такий годинник мати і не розраховувати лише на сонце і на гарну погоду. Окрім, власне, годинників сонячних, механічних, використовувалися ще й досить такі складні приспособи. Ось, наприклад, як от я маю репліку такої речі, подарунок від хлопців з Печерської сотні, ще раз їм принагідно дякую, називається він «Уртафель», якщо я не помиляюся. І це досить складний астрономічний прилад. Він був поширений в Європі ще з часів середньовіччя, як мінімум з 15 століття, і він міг багато чого, в тому числі визначати час. Мається на увазі, що за допомогою нього вночі, дивлячись на полярну зірку, можна було встановлювати широту, на якій ти знаходився. Можна було враховувати, незалежно від небесних світил, час ходу-заходу сонця в той чи інший день року,
Це теж було важливо пізніше зрозуміти, чому. Що ще можна було? Можна було визначати висоту предметів, якщо відома до них відстань, або відстань до різних предметів, якщо була відома їхня висота. Ну, це все за допомогою углових обчислень. Власне, як визначали години, ось тут виставляється дата по верхній шкалі, ось тут виставляється широта того місця, де ви знаходитеся. Тобто, умовно, там от серпень. І ми виставляємо там 45-ту широту. Ось. Через цих два отвора дивимося на сонце. Ось ця така пімпочка залізна, в залежності від висоти, на якій знаходиться зараз сонце, показує нам час. Вверху це вранішня шкала, внизу це вечірня шкала, якщо я нічого не путаю. Я все, що робив з цією штукою, це дійсно намагався визначити час. Це астрономічний час від декретного, тобто того, за яким ми зараз живемо, він може відрізнятися. Там літній час треба годину додавати. Але визначав в Кам'янці, визначав, собою брав на фестиваль в Нідерланди. Ну, працює. Плюс-мінус 15 хвилин час можна взнавати, якщо є сонце. Такі речі, я думаю, теж були дуже поширені. І вони теж були не зайві в таборах. Ну, з вище наведеного видно, що в таборах все було добре з засобами і з можливостями визначити час. Звичайно, зрозуміло, що необхідність така була лише в командуючих або в того, хто приймав рішення і щось там міг планувати на якийсь час. Для всіх решта, для переважної більшості вояків, слугувала система сигналів, які подавалися в чітко визначений час. Подавалися вони за допомогою військових музик, барабанщиків або когось з музичними інструментами, там могли бути і труби, і щось на зразок флейт, і щось на зразок волинок. Причому кожен сигнал це була певна мелодія, і досвідчений військовий обов'язково мав знати на пам'ять всі ці сигнали. Для того, щоб не переплутати сигнал або не пропустити в таборі сигнал, що теж цікаво, в військових таборах сурово заборонялася будь-яка музика. Музикою могли бути лише сигнали під час бойових дій. В разі, якщо хтось сигнал не зрозумів, не дочув, ну, чув дзвін, але не знав про що він, це, мабуть, от саме про це цей вираз, то загальноприйнятою практикою було звернутися, власне, до музиканта. Тобто не бігли в штаб або до командира питати, що відбувається, а йшли до музиканта і питали: вибачте, шановний, що це ви тут тільки що нам трубили чи барабанили там. Умовно, всі сигнали можна поділити на два типи. Це сигнали, які віддавалися щодня в один і той самий час для певних ритуалів, про які ми поговоримо пізніше, або сигнали, які давалися епізодично за крайньої потреби, там, наприклад, тривога, чи за раніше умовлений сигнал, що десь от по обіді ми будемо робити то-то, і до цього буде сигнал трубою. Через 2 хвилини шикування. Всім перевірити, чи засипані бандольєри, чи почистені мушкети. І ще раз повторю, для кожного випадку існувала своя мелодія, свій сигнал, і їх треба було знати. Як це не дивно на перший погляд звучить, але добовий цикл в таборі починався з вечора. Якщо бути точним, то приблизно за годину до заходу сонця. Тоді відбувався ключовий для військового табору ритуал, який польською називався «витромбєні гасла». Я не беруся коректно перекласти українською мовою, тому що витромбєні походить від тромба, труба, музичний інструмент. І українською це могло звучати як витрубіння чи виграння на трубі. Ну, виграння на трубі українською взагалі звучить не шарман. Тому не будемо експериментувати. Витромбєні гасла. Це специфічний ритуал, який в польській армії з'явився і оформився в першій половині 16 століття. В армії Литви в 1560-х роках він вперше згадується і проіснував до тих пір, поки існувала армія Речі Посполитої. Цей ритуал мав кілька практичних значень. Перше значення цього ритуалу – закінчення дня, тобто доби, і перехід до так званого «ноцнего цування». Сподіваюся, я правильно сказав польською,
або нічної пильності. Це специфічний режим несення служби і встановлення на території табору до ранку специфічного правового режиму, який, зокрема, передбачав багато дуже дрібних деталей, речей, які ретельно прописувалося. Заборонялося виходити, заходити в табір. Заборонявся будь-який галас в таборі, будь-яка музика, будь-які співи, будь-які крики, гучні розмови. Мови не було про стрільбу з вогнепальної зброї. Окремо заборонялася гра, як я вже казав, на музичних інструментах. Взагалі заборонена в таборі, а особливо заборонена в нічний час. Більше того, якщо раптом хтось з вартових в нічний час підіймав фальшиву тривогу, то за це йому досить сурове покарання загрожувало вплоть до смертної кари. Це зайвий раз таким чином спонукало вартових бути уважними. На цей час, як правило, подвоювалася сторожа. Заборонялися будь-які несанкціоновані бойові дії, геройські вилазки за межі табора до противника, герці і тому подібні речі. За це сурово каралися. В особливих випадках, коли там ворог був поруч, але ще зіткнень не було, ще не було контакту, заборонялося паління вогнищ. Також заборонялося використання відкритого світла. Світло завжди мало бути приглушене десь в наметах, так щоб його не було видно, таке собі світломаскування. Дуже сурово дотримувалися обмежень на вживання алкоголю, а з середини 17 століття і на паління тютюну. Це було сурово заборонено під час нічної пильності або нічного цування. В середині 17 століття дійшло ледь до того, що з моменту ось цього вечірнього заходу сонця, вечірнього витрамбіння гасла і до ранкового сигналу на побудку було заборонено виходити з наметів і пересуватися табором. Солдати мали відпочивати. Єдине, що там вартові могли виходити. За порушення цих правил сурові кари в притул до смертної кари. Для шляхтичів, які, будучи в війську, порушили ці правила, смертну кару застосовували рідко, але досить принизливі кари теж були. Зокрема, сидіння на дерев'яному коні чи на дерев'яному колесі протягом довгого часу. Я так не дарма про це окремо говорю, в нас в замку є такий кій, ми періодично демонструємо, як він використовується, але без фанатизму. Другим, напрочуд, важливим практичним значенням ритуалу витромбіння гасла було те, що в ході цього ритуалу військові отримували паролі, які діяли на найближчу добу. Практично це виглядало таким чином. Коли давався сигнал, старшини сходилися до своїх безпосередніх начальників. Ну, спочатку, звичайно, полковники до гетьмана там, чи до командуючого. Він їм повідомляв пароль і відгук, ті йшли в свої підрозділи в роти і доводили їх до безпосередньо своїх підлеглих, там до капралів, до десятників. Ті вже розходилися по десятках і доводили до кожного особисто. Пароль мав знати обов'язково кожен, тому що саме за допомогою цього пароля протягом наступної доби, коли десь в таборі, на укріпленнях, на воротах табору, в полі зустрічалися два вояка, ідентифікувати свій чужий, вони могли один одного тільки за допомогою цього пароля. Змінювався пароль лише у виключних випадках, якщо раптом ставало відомо, що пароль розкритий і противник його знає. Але я думаю, що протягом доби змінити його швидко було важко, і все одно це б дотягнулося до наступного вечора, до наступного витребування гасла. Звичайно, не обходилося без майже регулярних якихось ексесів. Майже завжди ці ексеси були пов'язані з челяддю, яка випасала коней за межами табору, або поповнювала припаси, або дрова, і поверталася вже після зміни гасел. Вона не могла знати, яке нове гасло. Відповідно, сторожа їх затримувала, їх вели до командирів, викликали їхніх безпосередніх товаришів чи командирів, виясняли, чи це вони, чи не вони. Якщо ж їх ніхто не міг опізнати, їх чекала дуже сумна доля, погано, мабуть, вони закінчували. Третя функція ритуалу витрамбування гасла теж важлива, не менш важлива, ніж попередніх дві. Це те, що паралельно з наданням гасла всім старшинам, а потім від старшини відповідно до рядового, доводився розпорядок дня на наступний день. Ну, зв'язком було значно складніше в військах, ніж зараз, коли вже якісь технічні засоби присутні. І єдиний
шлях на наступний день якось координувати свої дії, був це лише завчасно ці дії довести до кожного. І ось це робилося в першу чергу під час витрамбування гасла. Тобто говорилося, завтра наш табір знімається, слідує маршрутом таким-то і таким-то до такого-то пункту, на таку-то годину бути готовими, сигнал буде тоді і тоді. Це якщо мова йде про пересування. Якщо це було щось про табір, то говорилося, що завтра о там за 2-3 години після сходу сонця шикування такої-то і такої-то хоругви на огляд, там попис, сигналом буде такий-то. Чи після неї за стільки-то часу шикується така-то хоругва, сигнал буде такий-то. Таким чином всі, хто був в таборі, знали, що на наступний день вони роблять в той чи інший час за тим чи іншим сигналом. Ще одна функція, вона не була основною, але часто вона ставала в пригоді, це те, що під час витримбування гасла по війську поширювалася термінова інформація, яку треба було теж довести до кожного. Причому, щоб не робити дві справи одразу, чи може просто це було зручніше, таку інформацію могли просто зашифровувати в пароль. Наприклад, компанія 1660 року, коли армія Речі Посполитої схилила до укладання угоди московсько-козацькі війська на честь, ну, переможених все ж таки московитів, була дана велика вечеря в польському таборі, але умовою було, що московити мають право перебувати в таборі лише там до полуночі, не пізніше. І коли роздавалося гасло на вечір, то гасло звучало таким чином, що московити в таборі до полуночі. Після полуночі це вороги, їх можна вбивати. І коли гасло передавалося, кожен вояк вже знав, що ось на цей вечір така настанова і ось така інструкція до дій. Я думаю, що таких приводів і таких інформацій було багато. Ритуал витрамбування гасла був ключовим, як я вже казав, в цілій добі і відбувався кожен вечір. Це була основа всієї доби. Інші ритуали могли відбуватися, не відбуватися, і могли переносити, змінювати. Витрамбування гасла було обов'язковим. Після нього починалася, як я вже казав, нічна доба, і жодних сигналів до ранку не віддавалося, за виключенням тих випадків, коли була необхідність за сигналами міняти варту. Таке було рідко. В першій половині 17 століття ще в деяких підрозділах, особливо це торкається іноземного отораменту, була традиція відбивати 12-ту годину ночі, початок нової доби. Цей сигнал не мав ніякого практичного значення, швидше він перевіряв, чи варта не спить. Тобто варта мала відбити цю 12-ту годину і означало просто символічний початок нової доби. Все. Зранку давався сигнал, який називався «побудка». Ну, зрозуміло з назви, завданням було розбудити вояків і означало фактично це початок нового дня. Якщо це був табір на поході і зранку малося на увазі продовження шляху, то давався не один сигнал, а послідовно три. Перший побудка означав, що пора відходити від сну, починати збиратися, готувати речі до походу, вантажити вози і так далі. За якийсь час, приблизно за годину, давався другий сигнал, і цей сигнал означав, що треба сідлати і впрягати коней, тобто вже безпосередньо бути готовими до дороги. І третій сигнал давався через приблизно півгодини, і його значення було сідати на коней, на вози візниці мали сісти і шикуватися в відповідні порядки тим, хто має вирушати в складі війська далі. Після цього за якийсь час починався рух війська і починався він з особистої команди командувача, причому ця команда давалася не всьому війську одночасно, а швидше за все тому підрозділу, який йшов перший, він виходив, всі решта вже тягнулися за ним. І так починався рух табору до того місця, де мав стати наступний табір, там вони знову складалися, там протягом дня на марші, можливо, були якісь накази, але вони швидше за все передавалися вже посильними, тому що докричатися, дотрубитися до війська на марші, яке розтягувалося, яке йшло шум, гам і так далі, це було, мабуть, неможливо. Якщо це мова йде не про рухомий табір в поході, а про табір, який стоїть на місці, або про фортецю, то побудка просто означала початок нового дня. Хто що робить і в якому порядку в цей день, як вояки вже знали, і тому вони просто відходячи від сну, там якось готувалися до нового дня, до початку якихось своїх
вояцьких справ і чекали наступних сигналів. Як в іноземному регіменті, в європейських арміях, частіше за все, наступним після побудки сигналом був сигнал на спільну молитву. Вперше в військових артикулах європейських армій спільна молитва була запроваджена Густавом Адольфом в 1621 році. Ну, досить пізно, на диво. В армії Речі Посполитої в іноземному регіменті спільна вранішня і вечірня молитва були присутні з самого початку існування іноземного авторументу з 1630-х років. В народовому авторументі ця звичка не прижилася. Чому, важко сказати, але спільні молитви в народовому авторументі відбувалися лише під час великих свят, якихось церемоній і чомусь подібних речей. Сигнали до побудки і вранішній сигнал до спільної молитви грали музики військові без особливого наказу старшин. Це були так традиційні сигнали, і відповідальність за них несли особисто музики. Вони знали, що в цей час, там за стільки-то чи після такого-то часу від сходу сонця, вони мають ось це заграти. І вони це робили. Це була їхня робота. Окремого наказу їм на це було не потрібно. Якщо в таборі, в фортеці не було передбачено якихось заходів, в яких мала брати участь переважна більшість війська чи все військо, то протягом дня якихось окремих сигналів не подавалося. Існували при потребі сигнали, так звані Шанштрехт, вони називалися, з німецької, зрозуміло, прийшло цей вираз. Це сигнали для початку робіт чи якогось виду діяльності і закінчення або перерви. Тобто зранку побудка, після побудки молитва, хто молиться, хто не молиться, нема цього сигналу. Потім через там годину-півтори ось цей сигнал на початок. Для когось навчання, для когось робіт в таборі, для когось робіт по заготовці чогось. Потім ближче до обіду перерва дається цей сигнал. Через якийсь час відпочинок, після нього знову сигнал до продовження робіт і так аж до вечора. Був ще один тип діяльності, який не обов'язково прив'язувався до ранку, до вечора чи до полудня, а обирався на розсуд командувача, це так званий апель. Це коли збиралися всі по максимуму підрозділи і проводився їхній огляд, смотр. Щось на зразок повірки. Тобто перевіряли, чи всі на місці, чи та кількість людей в підрозділах, яка має бути. Частіше за все це відбувалося ближче до вечірнього витребування гасла або перед ним безпосередньо. Але могло бути і зранку, могло бути і в полудень, залежало все від розпорядку дня. До апеля теж давався окремий сигнал барабаном і трубою, і вояки теж знали, що робити по цьому сигналу. По цьому сигналу, по апелю, війська збирали не лише для того, щоб їх там перевірити, перерахувати, а і для того, щоб зачитати їм якісь важливі документи. Мова, так правило, йде про військові артикули на початку військової кампанії, тобто коли всі війська зібралися, провели попис, в кінці загальне шикування їм зачитуються артикули, правила, по яких вони, власне, мають нести службу. Тоді ж, під час апелів, були екзекуції, карали винних, яких прирікали там до якихось покарань за їхні провини. Що також треба теж сказати, що до 18 століття, майже до середини 18 століття, окремого часу, сигналу і команди на прийняття їжі в військах не було. Вояки повинні були готувати їжу і вживати їжу в перервах між своїми основними завданнями. Це було не дуже складно, особливо якщо взяти до уваги, що навіть в піхоті часто була челядь, яка готувала, наготовлювала це все, і вояки, просто приходячи в табір, вже мали все готове. Самі вони це дуже рідко робили. Добовий цикл в армії Речі Посполитої в 16-17 столітті, поза як він був прив'язаний до сходу-заходу сонця, дуже сильно різнився в залежності від пори року. Так, наприклад, якщо влітку підйом був десь о пів на шосту, шостій годині ранку, а витребування гасла це десь 9-10 вечора, то осінню мінімум на годину пізніше вставали і мінімум на 2 години раніше робили вечірні ці всі ритуали, а взимку то взагалі вставали приблизно о 8-й, початок 9-ї, а вже о 16-й міг бути ритуал витребування гасла, і таким чином активна фаза доби в війську в залежності від пори року могла скорочуватися, ну, майже вдвічі.
все зрозуміло, тому що, ну, коли сонце сіло, коли темно, щось робити при світлі факелів, свічок, щось подібного, ну, це не дуже зручно. На цьому на сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за те, що дивиться мій канал. Буду вдячний за лайк, репост. Якщо ви ще не підписалися, підписуємось. Не забуваємо про дзвіночок. Пока-пока.